Виходити заміж, шукати нову роботу та навіть змінювати зачіску – усе це не рекомендують робити у 2020-му, мовляв, рік невдалий, адже високосний. Такі застороги формувалися впродовж не одного покоління. Чи варто вірити у забобони та чи можна якось із цим пов'язувати катаклізми та інші біди, які сталися з початку року у світі, з'ясовували наші журналісти. Для тих, хто народився 29 лютого 2020-й, щаслива мить, коли можна нарешті відзначити свій день народження. А для тих, хто вірить у забобони – справжнє пекло, бо ж повір'я підстерігають на кожному кроці. Наталія обережно ставиться не лише до високосного року, а й до будь-якої дрібниці. Так давно ці забобони існують, і бабушка так завжди говорила, що вернулася, треба або подивитися в зеркало, або сісти, посидіти і заново вийти. І моїх дітей так моя бабушка, моя мати вчить, що перебігла кішка, візьми, скрути дульку в кармані і перейди дорогу. Тобто, це воно заложено батьками. На думку людей, які вірять у забобони, цього року не можна купувати житло, змінювати місце праці або ж планувати весілля. Натомість астрологи зазначають, що нічого небезпечного у тому, що Земля здійснила ще один оберт навколо Сонця, немає. Мовляв, період повного оберту планети складає 365 днів і декілька надлишкових годин, які за 4 роки назбируються на повноцінну добу. Це, як ви бачите, це все є математичні нюанси. І абсолютно ніяких особливостей впливу, навіть з точки зору астрології, немає. Абсолютно математичні такі нюанси, вони пов'язані з тим, щоб максимально комфортно гармонізувати ритм людини, соціальний ритм людини на Землі з певним космічним циклом. У тому, що усі проблеми в нашій голові, переконують і психологи, і водночас радять у будь-якому випадку не забувати про позитивне мислення. Якщо ж ви у цей особливий рік боїтесь братися за щось нове, інші можуть скористатися цим. Якщо всі будуть думати про те, що високосний рік є складним і не будуть нічого нового починати, то ті люди, які знають, що інші чекають кращого моменту, можуть скористатись тим вільним порожнім місцем, тою нішою, коли можна розпочати щось нове. Бо всі будуть в забобонах і буде можливість для себе жити інакше. Катаклізми, надзвичайні явища та аварії – усе це також часто пов'язують із особливостями розташування зірок, місяця або, знову-таки, настанням високосного року. А початок 2020-го дійсно виявився дещо трагічним. Пожежі в Австралії, які винищили ліси та забрали життя півмільйона тварин. Відносини США та Ірану на межі воєнного конфлікту. У Тегерані збили український літак. Ніхто ні з пасажирів, ні з екіпажу не вижив. А днями в одному із київських торгових центрів прорвало трубу з укропом. Десяток людей обпеклися. Ось в таких подіях астрологи вже бачать зв'язок із космосом. З'єднання таких планет, як Сатурн, Плутон, в знаці зодіаку Козерога, це така, і крім цього, в цей же час співпадає з часом затемнень, і по тій причині це впливає певним чином негативно на певні обставини, які відбуваються в світі. Вірити чи ні у народні повір'я, пов'язувати зірки і те, що відбувається довкола – справа особисто кожного. Але за умови позитивно налаштованого мислення будь-який рік, чи то високосний, чи ні, приноситиме вам лише добрі звістки. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.